Дай Боже щастя, народ! Вітаю вас на моєму каналі. Я люблю ігри. Я люблю їх проходити і ділитися своїми враженнями з усіма. Головне, що я ціную в іграх, це сюжет і ігролад. Решта – похідне. Про це можна довго розповідати, але спробую зробити це коротше. Саме так я і назвав цю рубрику, де намагаюся якомога лаконічніше розповісти, як саме я проходив ту чи іншу гру, переповідаю сюжет і оцінюю проєкт загалом, щоб ви не мазали свої рученята у фуфельних іграх, ну або щоб ви обов'язково спробували пограти в ту чи іншу гру, адже вона все ж варта вашої уваги. Ну то що, ми продовжуємо дивитись кіно з елементами гри «Вовк посеред нас». Було пройдено перші два епізоди, швиденько нагадаю. It's rewind time. В цих епізодах ми познайомились із Всесвітом, зустріли багато персонажів і почали розслідувати вбивство повії на ім'я Віра. А в процесі було знайдено нове тіло тролихи Лілі. Збираючи по крихтах докази, вовк завітав до борделю, з якого потрапив до готелю, а там в кімнату, де і сталося вбивство тролихи. І цілком можливо, що вбивця місцевий недомер і каборд Крейн. Сюжет доволі цікавий і все ще тримає інтригу, тож не буду затягувати і... Коротше. В готелі вовк від побаченого і розуміння, що, можливо, працює на вбивцю, психує та намагається додзвонитись до Білосніжки, котра в цей час домовляється про похорони тролихи, тож швидко передати інформацію не вийде. Про відсутність Сніжки йому повідомляє чудовисько, і він же дає місце проведення похорону. Вовк стартує туди. Приходимо десь під Букінгемський міст. Цікаве місце для похорону, але то все ж казкові створіння, їм можна. До речі, нагадаю, чи точніше уточню. Ця їбала – Грен. Тьолка з борделю – Вівіан. Вони, як і сестра тролихи Холлі, Білосніжка і русалка Неріса, прийшли на цей, так сказати, похорон. На вовка одразу бикують, бо у моменті розмови з Холлі в барі, коли вовк намагався вицепити інформацію про Лілі, то пообіцяв, що поверне тіло сестрі для похорону, а як виявилось, тіло викинули у відьмин колодязь. Це щось по типу чорної діри в безкінечне ніщо. Коротше. Тут величезна кількість піздіжу. Вовк нарешті розповідає Сніжці про все, що він знає. Сніжка, звісно, висадилась, але поводиться професійно. Тримає емоції під контролем і йде завершувати прощальну церемонію. Тим часом нізвідки з'являються брати пиздаболи та наставляють ствол на вовка. І намагаються залякати його, бо їм не подобається, що вовк шукає Крейна. Ці два троглодіти бісять учасників церемонії навіть більше від вовка. І в один момент все йде по пизді. Холлі, Грена і вовка підстрелили, а самі засранці втекли. Весело-весело. Події прям, ну, дуже швидко розвиваються, а це, нагадаю, тільки половина шляху. Інтрига бєшена, куди ж це приведе. Коротше. Ми вже в офісі, а нас тим часом латає доктор Свиняче Серце. Прізвище у нього ахуєнне, як для доктора, але що він за перець, на жаль, без поняття. Мохнаті груди вовка цілком можуть посперечатись з мохнатими цицунями Ленокса з Інфернал. Може, якось зроблю топ мохнатих рам в комп'ютерних іграх, але зараз не про це, вибачте, відволікся. Наші голубки вирішують, треба знайти Крейна, адже це єдиний шанс дізнатись, що взагалі відбувається. Логічно, блять. Найлегший варіант знайти його – це дзеркало, яке він розбив. Але поки Бафкін не зремонтує його, ми в сраці. До речі, Бафкін повідомляє, що частина дзеркала зникла, і щоб його повністю відремонтувати, треба дуже, дуже довго чекати, а це нас, звісно, не влаштовує. Бафкін також підказує, що Крейн дзвонив комусь, щоб зустрітись з якоюсь відьмою. Може, як знову підказує Бафкін, то та, що підганяла йому незаконні чари. Не шпоримо по речах Крейна, щоб знайти щось про ту відьму, нічого там не знаходимо, тут приходить синя борода, бикує, і ми дізнаємося, що фактично фінансовим спонсором цього чарівного району є саме борода, і він ніхіра недовольний від того, що відбувається. Ну, що поробиш? Зважаючи на отриману інформацію з розмов, нам пропонують такі варіанти. Піти до Холлі в бар і перерити речі покійної Лілі, або в офіс братів-дурачків Ді та Дама, або ж в апартаменти Крейна. Я обрав офіс братів, не знаю чого. Коротше, біля офісу зустрічаємо Мухолова, флайкетчер. І так, хер знає хто це.
Він якийсь роботяга, який тусується тут давненько. Заходимо в офіс, нишпоримо всюди, де підсвічено. В папках виясняємо, що Віра викрала якісь фото, і Крейн найняв братів забрати їх. Ось при чому тут брати. Але поки це нічого не пояснює в загальному. В процесі пошуків мухолов яро захищає дурачків, але вовк ставить пацана на місце, пояснюючи, що він захищає фактично злочинців. Тоді мухолов показує потаємні двері за шафою. Ключі до них ми знайшли в портсигарі на столі. Дуже надійна схованка, але це брати балаболи, то що з них взяти? В потаємній кімнаті склад. На поличці банка з грошима для скрюченого чоловіка. Намутимо ці гроші, може пригодяться. І от знову випливає цей скрючений чоловік. Цікаво. Знаходимо ще якусь баночку з надписом «Тітка Зеленолистка». Дзвонимо до Сніжки, і вона перенаправляє нас до варіанту з баром або апартаментами. Підемо в бар. Тут фактично поминки. Ну як поминки? Бухалово. Але приймають нас доволі приємно. Ну, своєрідно, звичайно, але приємніше, ніж першого разу. Ну, звісно, без бійки ніяк. Тільки на цей раз лісоруб і Грен зчепились. Через те, що лісоруб ходив до Лілі отримувати трохи послу. Я його не засуджую, розбороняємо їх. Грен вирубається, лісоруб йде геть. А ми заходимо до підсобки, де спить буха тролиха. Знаходимо речі Лілі, а Холлі тим часом прокидається. В процесі риття в речах Лілі ми говоримо з Холлі, і вовк, виявляється, не такий поганий, як вона думала. Знаходимо адресну книгу, а там адрес тітки Зеленолистки. Коротше, на місці зустрічаємось з Білосніжкою. Підходимо до потрібних дверей, і нас зустрічає дівчинка, яка представляється як Рейчел. Нагло вриваємось в квартиру, не отримуючи дозволу, до речі, і намагаємось знайти якісь зачіпки. Ось і вони. Знайшовши коробочку від чар, відкриваємо її, і дівчинка Рейчел перетворюється на бабуську. Це і є наша відьма. Намагаємось дізнатись щось від неї, та вертиться і вийобується, але раптом Білосніжка, яка зазвичай вирізнялася раціональністю і врівноваженістю, така... Біситься стерва стара, спали її дерево, з якого вона незаконно чари робить. Сніжка? Вау! Я вражений. Але вовк не спішить нищити дерево, а навпаки, незважаючи на протести Сніжки, наймає відьму на роботу. Ну, типу. Відьма ж розповідає, що Крейн забрав чарівний перстень, який розкриває правду. Він хоче допитати повій, і щоб вони довели його невинуватість, тож він зараз в борделі. Перстень, до речі, не працює. Пизделиньк, і ми вже в борделі. Нагло вриваємось повз Джорджі і бачимо Крейна, який намагається витрусити щось з неріси. Скручуємо Крейна і розуміємо, що він не вбивця, але засранець все одно. Тож беремо його під руки, посадимо за розкрадання коштів. На виході нам перекривають дорогу машини, з яких виходять брати Балаболи і Тьолка. Тьолка – це Кривава Мері. Знаю, що про неї є якась легенда, але що вона собою представляє, я не знаю. Мері намагається забрати Крейна, бо той винен гроші скрюченому чоловіку. Не приймаючи відмови, Мері дає наказ мочити всіх. Вовка розстрілюють, але він не вмирає, а навпаки. В Термінатор стайл іде на нападників і на ходу трансформується у вовкулаку. Хірачимо братів і не вбиваємо одного з них, коли нам дається вибір. Сучка, скориставшись моментом, стріляє в вовка, і ось це вже дуже ранить його. Тоді вона дістає сокиру лісоруба, What? І коли Мері була готова вбити вовка остаточно, Сніжка віддає Крейна. Вовка розпердолили як стару шмату, скрючений якийсь охерявший тіп, а сучеря Мері має вигребсти. Тож погнали до наступного епізоду, бо цей вже закінчився. Доктор Свиняче Серце знову латає вовка. Куля, якою шмальнула бичка, срібна, і ось чому це так нашкодило вовку. В доволі бридкій сцені вставляємо собі кістку на місце, фу, блять, і гидко, і прикольно. Далі у нас знову напівромантична сцена між Сніжкою і вовком, яку, звісно, псує Колін зі свин. Далі розмова заходить за все про все, і Сніжка раптом вистрелює. Це все херня. Нам треба робити справи правильно, бо до цього ми робили їх як попало, а тепер треба по-розумному, по законах, і перетворюватись на вовка – вовку. Не можна, бо це безвідповідально. Трохи прихуїваємо з цих новин, а свин Колін заступається і каже: «Слухай,
Ти думаєш, бандюгам не поїбати на правила? Якщо вовк зараз перестане бути вовком, то швидше за все ми обісремося і буде тільки гірше. Тоді Сніжка, скрипя зубами, погоджується. І це, до речі, цікавий момент. Крайн до цього говорив, що він набагато жертв йшов на цій посаді. І ось Білосніжка, так як Крайн відсутній, стає головною. І розуміє, що щоб було по правилах, приходиться їх порушувати. І це тепер не відрізняє її від Крайна. Ага, оцінювати чужу роботу легше, аніж бути на їх місці. В кінці розмови вона грозиться, що свина треба відправити на ферму. І от як одразу це виглядає. Ти дозволяєш одним порушувати закон, щоб вирішити свої проблеми, а іншим – ні. І це дуже поганий показник керівника, це, сука, кумовство називається. Але це знову ж те, про що говорив Крейн. І ми про це ще поговоримо детальніше, а тим часом до нас прийшла Неріса і хоче щось розказати. Під час розмови в кабінеті Вовка він нарешті доганяє. На Нерісі є якесь закляття, яке не дозволяє їй говорити. Ну, не прям говорити, а конкретно на ті чи інші теми вона не в змозі нічого сказати, окрім як «ці уста безмовні». Тож, пробуємо якось викрутитись так, як це було тоді з готелем. Русалка намагається якось натякати і все таке, але ні хрена не виходить. Вовк спробував було зняти стрічку з шиї русалки, але вона так лякається, що стає зрозуміло. Знімеш стрічку – Неріса помре. Приходить Білосніжка і каже, красуня і чудовисько дзвонять, щось у них там твориться. І Неріса така, о, сходи, і перед цим типу ще натякає, що хтось з друзів пов'язаний з крюченим типом. Ці натяки я помітив тільки при перегляді футажів. Проходячи цей момент, я ні хрена не догнав, так як і вовк. Коротше, сновигаємо до цих голубків. Чудовисько нас зустрічає, далі біситься і, сука, нервує своєю поведінкою, ніби досі думає, що красуня щось мала з вовком. Тупе те створіння. Квартирка у цих двох, до речі, дорога багата. Парочка розказують, що вони привикли жити в хоромах, і коли почало прижимати, замість піти на роботу і трохи проконтролювати свої витрати, вони вирішили позичити гроші у скрюченого, який є фактично місцевим мафіозі. І тепер вони на гачку у цього чорта. До речі, красуня брала гроші у ломбарді, що належить скрюченому, а власник ломбарду – диявол з Джерсі. І чудовисько фактично напряму працює на скрюченого і носить посилки для нього з м'ясної лавки, де тусується Кривава Мері. Тож тепер перед нами цей уже стандартний вибір кожного епізоду. Куди йти? В м'ясну лавку чи ломбард? Підем в ломбард. Перед виходом чудовисько натякає, що типу, ну як нарішаєш скрюченого, то хай нам всі пробачать наші борги, може. Ах ти, ублюдочна парочка, не люблю таких. Коротше. Ось і ломбард. За прилавком Джек, а під прилавком, ну, тому що низький зростом, жаб. Він намагається втюхати накидку Віри, щоб підняти трохи грошенят. Але Джек жабу відмовляє. Вовк робить зауваження жабію. Якої сраки він досі не купив чари? А той одразу накидається на всіх і вся, і Вовка в тому числі, мовляв, це влада, тягне з нас гроші, а зараз важкі часи, а в мене діти, а бла-бла-бла, а всі погані, а він один хороший. Ой, звісно. Бувають важкі часи, не мені ти будеш розказувати. І, жабій, у тебе все ще не так хуйово, як малюєш. Поглянь на українців. Під час війни, обстрілів і загрози ядерного вибуху ми умудряємось зібрати мільйони на байрактари і супутники. Допомагаємо, як можемо і кому можемо. А ти ниєш, що не можеш гроші заробити? Я тебе прошу, збери своє гімно вкупу. До речі, підтримайте ЗСУ. Тож обіжений жаб іде геть. Вовк йому пропонував гроші, які намотив з банки, але жаб гордо відмовився. Ну, як хоч, потім не стогни. Пробуємо поговорити з Джеком. Він, звичайно, балаболить і балагурить. Очевидно, підпижує. Б'є себе в груди, мовляв, нічого не знаю, нічого не чую, нічого не бачу, коли ми запитуємо про сокиру лісоруба. Красуня згадала в розмові, що вона її бачила в ломбарді, а та потім потрапила в руки Кривавої Мері. Значить, Мері тут тусується, і Джек може щось знати. Тут приходять лісоруб і отой диявол з Джерсі. Хто такий цей диявол? Ну, звісно ж, я грибу. Лісоруб насідає на диявольчука, мовляв, його сокиру вкрали і здали сюди. Дідько умнічає і хамить.
Схоже, буде махач. Лісоруб помічає пусте місце від сокири і нападає на дідька. Довго не думаючи, вовк вступає в бійку. Ого, а він справді дідько. Махаємось з цим рогатим чучелом, лісоруб нам трохи помагає. Даємо пизди чудовиську, і він говорить, що скрюченого не знайти. Бо щоб до нього потрапити, треба знайти двері, що з'являються в різних місцях і ніколи в одному і тому ж. Єдиний варіант знайти двері – це дзеркало. Щоб зремонтувати його, треба знайти Крейна. А щоб знайти Крейна, треба знайти Мері. Треба було йти спочатку в м'ясний магазин, сука. Але наостанок – поїбало тобі рогате гімно. Сідаємо в таксі і їдемо до м'ясника. Коротше, м'ясний магазин виглядає швидше закинутим. З'являється м'ясник, і одразу в лоб вовк насипає всю правду матку. М'ясник, звісно, жмакає пісю і крутить сракою, і раптом пробує втекти, натиснувши якусь кнопку. Йдемо за ним, проходимо м'ясні тушки і знаходимо цього засранця. Звати його Йохан. Він прикриває якісь двері. Довго його вламувати не знадобилось, відкриваємо ті двері, а там лабораторія. Кнопочка, що цей гамнюк натис, включила тривогу, і ці ублюдки втекли. Тобто вони були тут щойно, і похід в ломбард нічого не зіпсував. Рознюхуємо все, фактично це лабораторія по виготовленню магічних предметів і заклять, чи просто чарів. Знаходимо піджак Крейна, а там частина дзеркала. Нарешті. Коротше. Повертаємось в офіс, а там своя атмосфера. Синя борода і жаб наводять кіпіш. Беремо на себе жаба і віддаємо йому гроші Крейна. Сподіваюсь, нарешті вирішиться питання з ним. Нарешті ремонтується дзеркало, і Білосніжка вирішила глянути, де Крейн. А його, походу, відправляють в Париж, щоб там рішати справи для скрюченого. Роздивлячки руйнує кривава Мері. Тоді, нарешті, просимо показати двері і дізнаємося, де вони. Нема коли пиздякати, йдемо туди. Коротше, прибігли, ось двері, зайшли, нас зустрічає Тім. Якийсь хромий малий. Він розказує, який скрючений хороший, дає йому роботу, і єдиний, хто дбає про нього, ну, звісно, звісно. Відбілювання злодія перед тим, як прийдеться йому відбити яйця. Ну, поки ти фактично один такий, тож баланс явно в бік дати піздюлей скрюченому. Заходимо. О, Чиназис. Сюди. Вся компашка в зборі. Дурачки, Мері, Сутенер і Вівіан. Про неї я, до речі, не думав, що вона з ними. Дідько, ну і скрючений. Скрючений пафосно пропонує побалакати і... Кінець четвертого епізоду. Бля, якось все так швидко вийшло. Практично не було якихось дуже довгих і муторних подій. Постійно в'йов, вперед, вперед. Але, на жаль, змушений завершити епізод тут, бо... Так кортить рознести цю гру, що капець, і я не вмістив всі претензії в це відео. По цих двох епізодах мало що можу сказати. Та й самі бачите, що двіж знатний. Подивимось, чим це все закінчиться. А на цьому слові, бувайте здорові. Підтримуйте ЗСУ зараз, як ніколи ми повинні дати їм поштовх, щоб нарешті переломити хід війни. Бережіть себе. З вами був Тадарім. До нових зустрічей і слава Україні!